Гул важкої техніки у парку, що раніше носив назву Ленінського комсомолу, а нині Херсонська фортеця, не замовкає вже більше двох тижнів. Перед комунальними службами стоїть завдання – завершити роботу з благоустрою до 17 вересня. Саме в цей день херсонці відзначатимуть 238-му річницю від дня заснування міста. Наш фронт роботи – поубирати ці ями, позашивати дорогу, підремонтувати, тобто поставити нові бордюри, преобразитися. Буде намного краще. Вичистити зелені зони, обрізати сухі гілки дерев, встановити нові лавочки, ліхтарі та урни для сміття. Робота не зупиняється ні на хвилину. Інна щодня гуляє у парку зі своїм немовлям і споглядає за тим, як змінюється її улюблене місце відпочинку. Говорить, зелена зона у самому центрі міста давно потребувала генерального прибирання. Дивлені лавочки, мусорки, ветки, убирають травочку, мусор весь. В общем, хорошо гуляти. Оновлений найбільший парк у Херсоні стане не лише головним подарунком городянам до Дня міста, а й основною локацією для святкування. 238-му річницю ми відзначатимемо в кращих традиціях європейських міст. Аби розібрати, що до чого, знімальна група нашого телеканалу відправилась на екскурсію. Святковий маршрут прокладаємо разом із заступником голови оргкомітету, депутатом Херсонської міськради Артемом Кияновським. Чому був вибраний цей парк? Крім того, що це місце, где Херсон родился, да, мы празднуем день рождения там. Он был выбран, потому что он, самый большой, а второе, что у нас нет другого парка, где бы могли бы люди гулять с удобной транспортной развязкой и прочим. В то же время обидно было, что он был очень запущен. Капитальных ремонтных робіт у парку Херсонська фортеця не проводили більше 40 років. Вперше за роки незалежності тут масштабно оновлюють освітлення. Загалом планують встановити близько сотні металевих стовпів. Сьогодні вже можна з Перекопської до 40 лет дойти не боясь, потому что вся аллея освещена. Окремої уваги заслуговує відновлення дорожнього покриття. Аби прокласти новий асфальт по всьому парку, знадобиться не один десяток мільйонів гривень. Тож поки ремонтують основні напрямки та найгірші ділянки. Все демонтувати повністю, весь асфальт, що там внизу був, щебінь, жерства, мусор, все це треба було вивезти, погрузити, завести новий поребрик, бетон крутимо тут. На місці, тому що інакше не встигаємо. Должны ко дню города закончить эту аллею. Центральную, вот параллельная, которая идет 40 лет. Возле колоннады кусок сделать. И въезд в парк со стороны северных ворот. Загалом на підготовку парку Херсонська фортеця до іменин із міської скарбниці буде направлено близько 2 мільйонів гривень. Але ж це подарунок городянам, який залишиться і після святкування. А ще зробить місто більш комфортним та затишним для самих городян. Ці роботи йдуть на очах. Це не те, що там гроші списані. Где-то как-то. Это вот можно увидеть. Вот мы проходим, установлены новые лавочки. Вот их устанавливает предприятие «Гарантия» специально ко дню города. Таких будет больше 130 установлено по всему парку. Больше 700 тысяч выделено дополнительно горсоветом, чтобы сделать эти дорожные покрытия. Мы сегодня видели, несколько субботников проводят люди. То есть парк становится общим делом. Не забули і про любителів активного відпочинку. У парку встановлять кілька фітнес-станцій та силових тренажерів. Це нова мультифітнес-станція. Воркаутом займатися. Тут силові тренажери, 12 штук їх буде. Воркаут вперше. Да, це взагалі нове покоління, тому це вперше. Нету. К дню города несколько площадок с современными спортивными тренажерами для тех, кто хочет заниматься спортом, будет установлено бесплатно. Это вот одно из мест, вы видите, уже начали монтировать. И что мне очень приятно, впервые за 30 лет будет приведена в порядок площадка. Здесь два футбольных, баскетбольное и волейбольное поле. Это площадка, которая принадлежит городу, на которой вот так вот занимался политехнический колледж, и так ее наплевательски к ней относился. И сегодня город ее вычистит, и дальше уже депутаты примут решение, за кем ее закрепить. На День міста 32 гектари озелененої території перетворяться на суцільний парк розваг. Тут зведуть одразу три сцени. Приміром, поблизу стели виступатимуть місцеві вокально-інструментальні та хореографічні колективи. Окрім розважальних заходів, дорослим і особливо дітям будуть цікаві пізнавальні екскурсії та лекції про історію Херсона, його визначні місця та пам'ятки. Цей камерний майданчик працюватиме біля північних воріт. Услышать лекцію краєведа об этих воротах,
о том, что себя представляла крепость и был Херсон. Она будет небольшая, но мы хотим, чтобы дети, как в Европе, на открытом воздухе познакомились с самыми лучшими, не только коллективами музыкальными, но и самыми лучшими краєведами, істориками, тих, хто може розказати про місто. Наймасштабніше дійство розгортатиметься поблизу кіноконцертної зали «Ювілейна», де протягом трьох днів з 16 по 18 вересня проходитимуть численні майстер-класи, тематичні фестивалі, звучатиме класична музика та запалюватиме естрадно-циркова студія. В парке будут проведены те фестивали, которые обычно проходят незаметно. Это будет фестиваль украинской культуры. Причем он проходит с училищем культуры, с детскими музыкальными школами. То есть херсонцы увидят все лучшее, что есть в нашем городе. Второй – это будет фестиваль духовых оркестров впервые. То есть это само по себе красивое зрелище. Это будет фестиваль национальных меньшин. Потом здесь будет фестиваль хореографических коллективов лучших херсонских. Больше 1500 детей будет и взрослых участвовать в этом фестивале. Все эти лучшие номера и фестивали пройдут 3 дня здесь. Так проходит в Европе. Попри низку святкових заходів, головний концерт у Парку Слави також ніхто не відміняв. Херсонці затамували подих в очікуванні всесвітньо відомого українського гурту «Океан Ельзи». Этот концерт, могу сказать одно, не будет городу стоить ничего, потому что это спонсорские средства. Граждане хотят увидеть «Океан Ельзы», поехать на концерт даже в Фансону 500-800 гривен, ехать в другой город. А здесь они смогут бесплатно увидеть лучшее, что есть в Украине. На херсонців чекає ще чимало сюрпризів, які обов'язково стануть візитівкою міста. 238-му річницю від дня заснування Херсона святкуватимуть гучно та незабутньо. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».